На дорогах як державного, так і місцевого значення попадали дерева. Рятувальники ДСНС цілу ніч і протягом сьогоднішнього дня залучаються до розкрижування цих дерев для відновлення руху транспорту. Всього було зареєстровано 46 повалених дерев. До ліквідації наслідків буревію залучено 54 рятувальника на 16 одиницях спецтехніки. Станом на 10 ранку є інформація про часткове розкриття дахів житлових будинків у Кам'янець-Подільському, Теофіпольському та Волочиському районах. До ліквідації наслідків буревію залучено півсотні рятувальників на 16 одиницях спецтехніки. На даний час також проводяться подвірні обходи помешкань громадян для уточнення інформації по розкриттю житлових будинків.